Тижні роботи, 260 кілограм тіста і майже 18 квадратних метрів робочого творчого простору. Унікальна пряникова інсталяція під назвою «Місто, в якому збуваються мрії», майже готова. Цей проект повинен стати однією з головних родзинок святкування різдвяних днів в Одесі. Ідея створити таке зимове творіння прийшла в голову відразу декільком майстрам. Саме пряникове місто на подив не має прототипу, як могло б здатися на перший погляд. За словами творців, воно повинно стати уособленням чогось мрійливого і легкого. Мы делаем эту работу в этот раз, не делая какие-то достопримечательности, вот как обычно, там оперный дюк, наша Потемкинская лестница, нет. Мы делаем все ассоциативно. Мы показываем город ярких, талантливых, творческих людей. Одесситы ведь они необычные люди, да? Этот город отличается от всех остальных. Зараз на великій інсталяції встановлені майже 300 будиночків. Але скільки їх буде в підсумку, поки ніхто сказати не може. Всі частини експозиції створені повністю з натуральних матеріалів і продуктів. Пряникове тісто, цукрова пудра, яєчний білок, лимонний сік і харчові барвники. Особливістю приготовлення пряничного теста, яке використовували в проєкті, це, безусловно, медовий пряник, імбірний пряник, шоколадний пряник. Тут різні фрагменти виконані із різних видів теста. Традиционно так уже сложилось, мы каждый год в канун Нового года, Рождества выпекаем такие пряники с детками. Багатьом одеситам вдалося зробити свій внесок в створення цієї інсталяції. Протягом 3 днів кожен охочий міг прийти і допомогти майстрам. Якщо ви любите прикрашати, тут давали харчові фарби та пензлі. А якщо ви любитель більш солодких речей, дозволяли навіть полити глазур'ю деталі будиночків. Ми відповідальні за те, щоб погружати повністю всю сім'ю, від самих маленьких до самих стареньких, в відчуття новогодніх праздників. От люди, потрапляючи в цей павільйон, они должны понимать, что они попадают в новогодние наши праздники и сказки. Вот мы должны создавать настроение людям. Але робота не зупиняється навіть зараз. Вже завтра, 19 грудня о 16:00, величезна інсталяція буде представлена на Думській площі і зафіксована Національною книгою рекордів України. Отже, приходьте і ви, насолодитися величю прекрасного пряникового містечка та станьте частиною ще одного великого рекорду.